Першокурсниця Тернопільського педагогічного університету Наталя Головата отримала грант на навчання. Вона вступила на спеціальність «Англійська мова». Дівчина розповідає, що однією з умов цього гранту було набрати на національному мультипредметному тесті не менше як 150 балів із двох предметів. Коли я ходила в університет подавати документи, то запиталася в приймальної комісії, чи попадаю я все-таки на грант, бо тоді ще було незрозуміло, хто попадає, хто ні. То вони мені сказали, що коефіцієнт за моєю спеціальністю трошки піднімає суму гранту не 15 тисяч гривень, а я його буду отримувати 22 тисячі гривень. На сайті Міністерства освіти та науки вказано, що сума гранту визначається індивідуально для кожного студента за результатом НМТ. Якщо із двох предметів набрати від 150 балів, сума гранту – 15 тисяч гривень. Грант другого рівня передбачає, що вступник з результатом від 170 балів може претендувати на 25 тисяч гривень гранту. У Тернопільському національному педагогічному університеті гранти на навчання отримали 45 студентів, каже відповідальний секретар приймальної комісії Юрій Древніцький. Студент спочатку вступає на навчання за кошти фізичних та або юридичних осіб. Коли грантові кошти надійдуть, перша половина суми надійде до 1 грудня. Відповідно, ці кошти залишаються на рахунку студента, який навчається, і вони можуть бути використані на оплату навчання у другому семестрі. Якщо студент вносить аванс оплати, оплату за перший семестр, в першому семестрі, не маючи ще грантових коштів, то відповідно грант він може використати вже повністю для оплати другого семестру. У Тернопільському технічному університеті гранти підтвердили 60 студентів, розповів відповідальний секретар приймальної комісії Роман Лещук. З них 43 вступники – це спеціальності комп'ютерного галузі знань комп'ютерної 12-ї, десь 15 вступників – це економічні спеціальності і 3 вступника – технічні спеціальності. Розподілилися гранти майже пропорційно, чуть більше гранти другого рівня і решта першого рівня. Серед студентів, які отримали грант, Володимир Вишньовський. Хлопець навчається на спеціальності кібербезпека та захист інформації. За його словами, він має грант першого рівня. Сума гранту – 19 тисяч 500 гривень. Грантова система зараз діє так, що я оплатив перший семестр, а грант надійде вже в другому семестрі. Тобто за перший і за другий семестр. Зразу 19 тисяч 500 гривень. І я зможу покрити повністю навчання другого семестру, а також в мене залишиться залишок, який я зможу перекинути на наступний рік. Телефонами поспілкувалися із представниками ще двох тернопільських університетів – медичного та західноукраїнського. Ці виші також підписали договір про експериментальний проєкт із Міністерством освіти і науки, але їхні студенти поки не підтверджували гранти на навчання. Експерт з освіти в Українському інституті майбутнього Микола Скиба каже, програма грантів має мотивувати випускників вступати до вишів, а також підтримувати університети. У студента з'являється персональна мотивація, коли за це місце треба побороти. Це і такий певний спосіб підтримки ще самих університетів. Скорочення кількості студентів, воно, звичайно, ставить під ризик години, ставки викладачів. Тобто таким чином це ще й зберігає, ну, дає змогу певний час протягнути цю систему. Також за коментарем ми звернулися до Міністерства освіти та науки. Його обіцяли надати у понеділок. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.